Другий рік поспіль в мікрорайоні Тяжилів на території Вінницького центру професійно-технічної освіти переробної промисловості влаштовують фестиваль автентичної української культури «Гаївки Фест». Він об'єднує поціновувачів давніх звичаїв та обрядів, які супроводжуються танцями і піснями. Щоб вся область подивилася на саме обряд зустрічі весни, оці автентичні колективи, що таке гаївки, що таке веснянки, тому що це ми просто забули оці прадавні звичаї. Під час обрядових зустрічей хлопці і дівчата в старовинні часи водили хороводи, за допомогою обрядового хлібу закликали весну до хороших врожаїв, співали веснянки та гаївки. Усе це намагались відтворити на фестивалі. Українські народні пісні повинна знати сучасна молодь, каже бард Віктор Пашник. Це наше коріння, це наша духовність. Річка ж моя темна, а ти зори ясна, дай Боже, те, що до нас, як до вершини піраміди, дійшло вже за тисячі років, назбиралось, огранювалося, як діамант, як коштовний камінь. Треба дітей зацікавити до давнього, до традицій, до звичаїв, до обрядів, до тої української народної пісні, автентичної. Якщо дітей зацікавити, діти люблять давнє, вони ще й його гарно представляють. Ми його досліджуємо, ми його показуємо, те, як це робимо в нашому регіоні, в Томашпільському. Головне дітей зацікавити, що це цікаво, що треба берегти, передавати наші звичаї, традиції, тому що це дуже цінне, це наш скарб. Також відвідувачі мали можливість взяти участь у майстер-класах з петриківського розпису, виготовлення ляльки-мотанки, ткацтва на рамці, плетення із соломки та вишивки. Івана Дзівінська, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця.